Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода на вікенд. За даними Черкаського гідрометцентру, 6-7 березня дні будуть ясними і з перемінною хмарністю. У суботу вночі піде дрібний сніг, який ще до ранку припиниться. Більше опадів не передбачається. Температурні показники повітря вночі становитимуть від 7 до 1 градусу морозу, а вдень коливатимуться від мінус 2 до плюс 4. Вітер північно-західний 2,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. 6 березня у всьому світі відзначають Всесвітній день боротьби з глаукомою. Глаукома – це хвороба, що призводить до прогресуючого зниження зору, причому з часом можлива повна його втрата. На жаль, зір, втрачений внаслідок глаукоми, не підлягає відновленню. Бережіть себе, систематично відвідуйте окуліста. Пам'ятайте, найважливішим чинником для лікування наслідків глаукоми є її максимально ранне виявлення.